У Виноградові відбувся творчий вечір юної поетеси Вікторії Яким. На заході дівчина презентувала власні твори. Сьогодні у її творчому доробку понад 50 поезій. Поезія для мене – це несвідомий процес, істотним фактором якого слугує випадковість. І провідна ідея моїх творів – це зосереджувати увагу на тому, щоб показати, що у звичайних речах можна знайти красу, можна знайти щось незвичайне, навіть у тому, у чому, здається, її практично немає. Дівчина каже, пише вірші із 7 років. Цьому присвячує весь свій вільний час. Проте найвдаліші рими приходять тільки вночі. Найлегше і найкраще мені пишеться вночі на самоті, коли ніщо мене не турбує, ніхто мене не турбує, під, можна так сказати, свічкою написати вірш – це найкраще, що може бути. Вікторії всього 15, проте на її творчому шляху вже чимало досягнень. Я навчалася в Острозькій академії, маю сертифікат журналіста, також я є членкинею Міжнародної академії та літератури, на постійній основі працюю волонтером, я є членом районної ради старшокласників, голова волонтерської комісії, а також головою загону «Турбота» нашої школи. Вікторія каже, зараз сумлінно працює над власною збіркою. Тож залишилося зовсім трохи, і світ побачить її перша книга.